Оксана Юринець, народна депутатка восьмого скликання. З нами на зв'язку. Пані Оксано, добрий вечір. Доброго вечора. Кулеба каже, візит до Штатів стане історією успіху. Ну, сам візит, за фактом, це успіх в тому плані, що ми давно не були там на рівні президентів на офіційному візиті. Але що саме має привести звідти президент? Домовитися, щоб це дійсно стало історією успіху за результатом поїздки? Доброго вечора. Ну, насправді, дивіться, в першу чергу треба розуміти, що Вашингтону потрібні самодостатні союзники. Вони точно хочуть розуміти, що Україна здатна бути партнером прогнозованим, здатна себе захищати. І як це ми робили з 2014 року? Ми сподівалися, очікували, але насправді самі робили свою роботу. Отож, зараз точно не на повишених тонах, точно не з заграванням з Китаєм, точно не з питаннями, знаєте, таким, ми тут одне сказали, а корпоративне управління зробили по-іншому. Ну, мені здається, що в тому контексті треба абсолютно вести себе так, як сьогодні потребується Україна. Це говорити з точки зору, що Україна сьогодні відстоює, є контриб'ютором безпеки для Європи і країн-членів НАТО, і все ж таки на цьому наполегливо бути наполегливим. Але ще, що дуже важливо, що певної важливо потребує так само і певної відданої передбачуваності. А ми не можемо імітувати реформи, ми не можемо завертати в папірці, говорити одне, робити абсолютно інше. Ця імітація за якийсь час є видною, і зрозуміло, що вже важко буде маніпулювати. І що ще важливо, що, напевно, ми маємо розуміти, що повишених тонів чи ще чогось ми теж не можемо пропонувати. В нас, на жаль, не та ситуація сьогодні в країні. Але однозначно, скажу вам відверто, дуже би нам всім хотілося, щоб президенту України вдалося. Оце основний меседж, бо ми всі в одній лодці, і ми розуміємо, що це Україна і наші з вами інтереси. На жаль, дивлячись, скажімо так, з тої позиції, яка є останній якийсь період часу, цього важко сподіватися.